Добрий день, хочу слідувати тезу. Знаходжусь я навпроти Санре Яхме на тому боці. Сакральне юдейське місце, де ото зрили курган Беліхова могила. Місце тут непогане, тільки тут багато людей. Так що я початок починаю знімати, далі, мабуть, кудись переїдемо. Тому що тему хочу таку підняти. Якби щоб разом шукати, яким чином змінити ситуацію України на покращення. Тому що деякий досвід є вже і колективної роботи, і як його трансформувати на сьогоднішній день, щоб вплинути. Тому що іноді буває такий невеличкий вплив, але він стає останньою піщинкою і зрушує дійсно великий масив подій. Приклад хочу привести. Так, свого часу у нас обирали гаранта. Те, що тут через масові інформацію все йшло навіювання. Такого ж плану, як у 2014 році, коли вибори Путіна були. Я тільки розповідав, що мені з Криму дзвонили і питали, що воно таке, що ночами сниться Путін. Підбирали частоти, на яких думають люди. Ну, а точніше, їм створювався простір. Тому що перед цим почали пиляти дерева, особливо до поля. Потім поставили генератори. Чому дерева? Тому що дерева розсіювали впливання генератора. Для цього створили простір, і коли людина в цьому просторі знаходиться, подавалися образи, картинки, і вночі існилися той же самий Путін. Розверталися, що робити. Ну, а ці люди не саме ж перебували в цьому низькочастотному стані. Я їм посовітував, що вони просто про всі інше думали, не про покалічених там тварин, та про жидів все, про кльони там слали, а про щось інше. І дійсно, коли люди почали думати про інші, другі запланували частот, то ця система навіювання вже не діяла. Вже ночами Путін не снився. Подібна система була використана і в Україні, але тут додавалося те, що була дія деяких людей. Дехто просто по відчуттям їм щось захотілося змінити гаранта. Ну, а одна людина, вона цілеспрямована. Тут я хочу трошки детальніше. Якось до мене приїхала одна жінка з Білорусі, ну, з Дніпро приїхала. Хотіла зустрітися. Ну, вона біженка була з Білорусі, їхня КДБ її переслідувала, що вона свої сусіди працювала на Сполучені Штати, ну, а там все служиться в Україні. Довелося чекати. Тут вітер сильний, свистить, так що майже нічого не буде чути. Я зараз кудись в друге місце переїду і продовжу. Там є цікавий момент, який би не зараз виконати. Перерву. Хочу продовжити. Приїхав в друге місце, тут все рівно вітер. Хоч трохи за деревами сховався. Бо там зовсім задувало, нічого не чули. Ну, хочу продовжити про ту жінку, що втікала від КГБ. Білорусів. Деякі речі, як би і підказав. Ну, по-перше, вважалося, що керування Черненкофлору тільки повинно бути контактним шляхом. Ну, з словами, що треба було свою слину там чарку чи чашку. Ну і потім воно попадало людини, і тоді можна керувати. Дійсно, ці керувати можна дистанційно. Це просто створюється
хвильовий спектр такий, там вона на відстані, який впливає на людину. Ну, от якщо контактним шляхом, от воно приходить, от хвора людина, от треба її вилікувати. Що потрібно? Воно приходить, що смак мікрофлори повинен змінюватися по якомусь алгоритму. Відповідно, якщо перевести, це зміна pH, другими словами. Відповідно, це саме можна робити і на відстані. І не обов'язково, щоб був якийсь контакт. Ну, ці речі я цій жінці пояснив. У неї було, ну, якби зразу тут склалася ситуація, коли хазяйка, де вона жила в квартирі, помирала, вона мені подзвонила. Що робить? Кажу, ну пробуй через мікрофлору. Кажу, вона така, так а як? Ми ж наш з однієї чарки не пили ці чашки. Кажу, нічого страшного. Кажу, я згадав, як ми з тобою там каву пили. Ну і все, згадую тебе. Ну і вона витягла ту жінку. І зрозуміла, що можна впливати дистанційно на людей через мікрофлору. Потім її урок був у Києві, вона повернулася. Вона їхала маршрутки і відчула запах корвалола. І збагнула, що водієві погано. Я теж казав, якщо прибирає запах, можна прибрати проблему. Вона спробувала прибрати запах, і водій дійсно йому стало краще. Він писався в поворот, зупинився, не міг збагнути. Каже, серце схватило, потім само відпустило. Ну так, по таким дрібничкам, деякі речі. Потім я ще й пояснив, як працювати на святилищі. Тоношорської лади на жіночому. Ну і вона, отримавши ці знання і практично в неї вийшло, вона вирішила використати її особисто для себе. І тут якраз наближалися вибори гаранта. От вона вирішила підключитися, допомогти гаранту стати гарантом, щоб потім люди розчарувалися і в неї з'явився шанс вийти тією жінкою по пророцтву. Ну і вона й зробила це. Вона поїхала на святилище. Правда, в якості жінок вона використала трьох чоловіків, яких потім за це бахнуло добряче. Там двоє ноги поламали, третій, по-моєму, позвонок. Ну а в неї у самої мати згоріла заживо. Разом з кішкою і собакою в квартирі в Мінську. Мені серед ночі подзвонила, вся в сльозах, мати згоріла, кажу, ну ти ж. Треба ж розуміти, чи можна вплив робити на якісь свої, чи не можна. Ну, практично її наказала, тому що впливати, посилювати сценарій богобраних, хоч вона теж працювала звичайно на тих самих богобраних, не можна. От вона й заплатила. І ті люди, які їй допомагали, і вони не в повному обсязі свідомо це робили. Але все рівно вони отримали. Ну, в якості тих травм, які не було. От таким чином, фактично людина, направивши свої думки і деякі здібності, могла б стати тією піщинкою, яка допомогла, ну, серед інших вже піщинок, нашому гаранту стати гарантом. Ну, далі в неї, правда, не вийшло. Вона хотіла секретарську службу підставити. І дійсно, з 500 кандидаток вибрали ту жінку. Але вона спізнилася на зустріч в Києві. В Чехії там щось літаком була. І, відповідно, вона не стала секретаркою. Ну, і далі все, її якби відвело. Вже, ну, можливо, що вона й пробувала далі впливати, не знаю. Я з нею не спілкувався більше після цього. Так що, в принципі, людина може впливати, тим більше, якщо колективно. Я там розповідав вам про 15-й рік і інші моменти, які були. Так що треба зараз спробувати, ніби колективно, що з технології підійде, щоб все-таки вплинути на ситуацію змінити. Тому що ситуація, чим далі вона
бачите, не покращується. Вже по Європі пішли антиукраїнські партії, ті ж Голландії. Ну, в Угорщині то зрозуміло. Там вже давно було. Ну, угорців там своє. Якщо ви знаєте, в Другу світову війну їх в полон не брали. Вони дуже жорстокі були, катували слов'ян. І за цього полон угорців не брали. У них чомусь таке відношення до слов'ян, не знаю чому. Ну, хоча в їхній родні найближчі мордва, теж ті ж самі угорці. Просто угорці пішли переселятися, а мордва залишилась своїй метрополії. Ну, мордва володіє, вони краще відносяться. Ну, в цьому випадку не було поки моментів, щоб вони знущалися над слов'янами. Ну, а угорці знущаються. Так що тут воно проявляється фактично нутро цих народів. Ну, це не повністю народів. Це просто якась частина, у них домінує оце родова ненависть. Ну, як воно і поляки, бачите, спрацювали. Як то друзі-друзі все цьомкали-цьомкали, а тут таку ситуацію створили. Затримують, ніхто не вмішується. Просто в них як було відношення, до речі, в нашій кількості поляків, як до бидла, так вони залишилися. Просто то не проявився момент. А тут нутро проявилося. Ну, щодо словаків, чесно кажучи, мені дивно. Вони непогано, вони саме слов'яни, непогано слов'ян відносились. Ну, теж таке діло. Створюються умови просто, щоб люди на Україні замислились і переламали ситуацію. Щоб прибрати якихось лідерів, ну, так, щоб воно було зрозуміло. Ну, такого плана, як в 2015 році, там той же Ротшильд, Келлер і Примаков виздихали. Зараз не вийде. Тому що Путін, як такого, його нема. Є образ. От чому вони почали богобрані переводити це на образа. Це фактично людина або нікчемна. Якщо проти неї щось будуть робити, то нічого страшного не буде, бо це просто лялька. Ну, здохне одна лялька, іншу поставлять. Або взагалі тіньові люди виставляються по черзі, як той же Путін. Скільки штук 7 там вже виставляли. Різними вухами, носами там. Відповідно, коли пробують хтось накладати на нього працювати енергетично, ну, щоб знищити. А знищувати нема кого. Тому що нема цієї особистості. Вона вже давно померла. А на віртуальний образ накладати, воно нічого не дає. Ну, можливо, якби показати так, щоб багато людей це побачило. Ну, наприклад, є така технологія самоспалення. Ну, якби той же Путін там вийшов десь виступати, і от раз він спалахнув і згорів на очах у мільйонів. Ну, можливо, тоді так, да, довелось би міняти. Але знову не підставили в образ або ляльку, актора. Так що ця схема не дуже підходить. Але на матрицю впливати, щоб це матриця зробила, це можливо. Думати просто треба, як це зробити. Я просто хочу, щоб ви замислилися. Може, будуть якісь думки вам приходять, щоб ви в цьому напрямку починали працювати. Тому що далі будуть посилювати. І загальні тенденції, те, що Європа починається, це руйнація. До хорошого не призведе. До того часу Україна повинна стати на ноги. Тут дуже ще впливає те, що зараз у нас Росію, що у людей є, ну, фактично, простір життя, який вони відчувають, що це їхній простір життя. От всі, хто жили в Радянському Союзі, то вони відчували свій простір життя розміром з Радянським Союзом.
хоч там ніколи не були, ну, на тій же Камчатці там чи десь, на Алтаї. Але хто сказав би, що о, заберу, то як то заберу, це воно наше. І крім того, оце об'єднання білої раси в єдину країну, воно якби підсвідомо люди це відчувають. Тому жерці Бобру народу, вони вирішили використати це відчуття єднання і те, що простір життя такий великий повинен бути, і людей направили. Тому що навіть зараз, ну, я там поспілкувався з Росією Деським. Вроді людина розумна, але відношення до Криму, я вже не спитав, як так було зрозуміло. Вони вважають, що це наше. Ось це за тисячі кілометрів від того Криму знаходиться. Тому це треба врахувати, що люди схильні до єднання великої країни білої раси, да, дійсно від Атлантики до Тихого океану. Але треба об'єднати на чомусь. До мене, коли приїжджав кандидат на руського царя, Георг VII, як його англійська королева хрестила, я йому задав запитання, за рахунок чого ти будеш об'єднувати імперію, ну, Радянський Союз 2. Мені толком не міг відповісти, що вони не знають, у них є тільки база Радянського Союзу. Ну і імперії, що я так скажу. Тут треба подати те, що людям принадне. Чому я той казав, що алгоритм Золотого віку, він якраз може об'єднати людей. Тому що на фоні оцього розвалу, який буде, розвалиться Росія на шматки, в Європі буде проблема. Той, хто запропонує щось принадне для майбутнього, з ним люди підуть. Ми так свого часу, ті ж більшовики, під час єврейського перевороту жовтневого, сказали землю крестьянам, заводи робочим і мир. Ну і все. Получається, більшість повелося. Нас на Україні тоді не збагнули, що треба давати соціальне, тому що соціальне було не таке актуальне для України. Тому що у нас було досить багато заможних людей, які працювали на землі, і у них і так була земля. Да, не так багато землі, але достатньо, щоб прогодувати свою сім'ю і на залишки купити те, що необхідно в сім'ї. Тому земля тут не так була актуальна, як в Росії, де були якби кріпаки, хоч вони вже не були кріпаками, але вони повелися. Халява. А халява дуже принадна річ. Ну, те саме і з заводами зробили. Хто там із тих тупих робітників більшості зображали, що що вони будуть робити з заводами. Щоб завод працював, повинні бути фахівці. А якщо всіх вигнать, що робітники самі будуть робити? А нічого вони не зроблять. Ну, те воно практично і вийшло так. Потім почали розшукувати, не знаю, по прадіду своєму. Порозганяли, а потім його вже знайшли, треба щось будувати. І взяли його монтьором на завод це таке. І до 30-го року він допомагав відновити ці вагонні майстерні, а потім він помер в 30-му році. Так що халява спрацювала. І богобрані змогли тоді руйнувати Російську імперію. Ну, на Україні гасла були національні, без соціальних. І навіть та невелика частина, які могли підтримати, якби були соціальні, вони не підтримали. Ну і плюс зовнішня агресія, ну і зрада Заходу, тож обіцяли захист Україні. Ну, а в результаті ніхто не збирався захист робити. Тому що Україна є як кістка в горлі. Теж не зараз воно вийшло і розуміють, що з України все почнеться. Це давно вже розуміли.
Це зрозуміли тоді ще, коли ашкенази створювалися, коли Святослав хозар розбив, коли вони в Європу відійшли і на базі різних народів створили ашкеназів, давши їм мову на базі німецької, прізвища німецьке. Ну і зараз ці хасиди ашкенази якраз і будують це господство. І навіть пішли проти своїх братів, фартових сефардів, і їх навіть знищують. Пісно вирішив захопити це господство і кинуть своїх же братів, які більшість з них це науковці, окультісти, ну які фактично на майбутнє працювали. Ну і тут ви ж бачили, що в 2014 році сефарди не підтримали ашкеназів і зірвали тоді руйнацію України. Той же самий Коломойський, той же самий Єпа з Харкова та інші. Ну, за це, правда, ашкенази їх прибрали, вигнали, видавили. Ну, або зараз там судять, як того ж Коломойського. Бо вони все-таки хочуть своє господство. Єдина проблема, те, що казав Троцький, знищить фізично все плем'я Святослава. Ну, це вони теж мріють, що їм це вийде. Ну, їм це не вийде. Так що просто я озвучив деякі речі, щоб ви розуміли ту реальну картину і що треба знаходити вихід з цієї ситуації. Да, воно може зараз не дуже ще час, щоб гасло оці золотого віку із кожного по здібностям, кожному по потребі. Але якщо запускати це масово, щоб люди замислювалися, що такий алгоритм набагато краще, коли ти можеш використати весь ресурс, який тобі по народженню закладений. Це зовсім вже інше життя. Коли ти не заборгував комусь, як зараз зробили, що ти комусь заборгував і за все треба платити. А так як в природі. Ну, дерево це чим платить воно? Там воно платить. Хвоя опадає у добру землю. Тут різні букашки живляться. Тісно своїм життям воно підтримує цей баланс. Ну, фактично, це є її оплата. І деревина. Ну, ти люди повинні так. Ти живеш, ну, ти не віддаєш нічого. Ти використовуєш. Ти віддаєш те, що тобі не потрібне. Ну, от так, як вам пояснити. От для людей головним чином це енергія. Ну, от я проведу приклад. Я 15 років десь працював тісно з людьми. От приходять люди з своїм негативом. Більшу частину це були жінки. Я негатив це якби втягував в себе. От коли я багато палив, я разом з негативом цигарку, я втягував негатив. Якби відбувалося очищення цих людей. Але мені ж треба було енергію кудись одівати. Відбувалася якась трансформація. І ці ж самі люди, вони назад вже цю енергію всмоктували. Я довго не міг збагнути. От я багато палю, от палю. Відповідно, я як багато палю, я тоді довше відкашлюю теж. Тому що смоли скільки прямо буває. А іноді бува раз і мало. От куди воно дівається? Я почав аналізувати, що я роблю. Та значить нічого не роблю. Та люди просто приїхали, ну взяв, зійшов в поле, взяв навіть, не торкався руками. І зразу дихати стало легше. У мене тоді йшло. Що я той негатив, що втягую, щось нині відбувається, і люди назад цю енергію забирають, але вона вже їм позитивна. І вони, бува, прямо аж висмоктували. Це все несвідомо, не розуміли чому.
Але їм було приємно приїхати, тому що їм було легше, їхні проблеми вирішувалися. Що в першу чергу у них енергетика власне змінилася. Але я це зрозумів вже, коли перестав вже масово працювати з людьми. Тому що мені вже нікуди було оцю відсмоктану енергію негативну. Тому я і перестав з людьми. Тому що я вже не міг брати енергію, тому що нікому було додавати. Тому що не було цього кровообігу цієї енергії. Ну і все. Фактично в старій системі було все відпрацьовано. І в мене почалося вже розуміння вже цієї нової системи, де не потрібно генерувати людям негатив, чи мати в собі, щоб трансформувати, щоб потім трансформовану цю енергію знову повернути. Тут інша схема. Ну і зараз відбувається відкриття цієї іншої схеми. Так що там такими мазками дають різні речі. Просто щоб ви замислювалися, щоб вам йшла інформація, яка допоможе нам вийти з цього колапсу, який фактично заганяють Україну. Да, воно все по відчуттям буде нормально, бо кінцевий результат він не може бути ненормальний, тому що ціна надто висока. Колективний розум людства він не допустить, щоб відбулася вже така повна зовсім зачистка. Да, вона може відбутися значною мірою. Але все рівно ті, що програмують майбутнє, ті, що, як мікроби, я колись казав, що вони є благотворні, а є навпаки. Так от благотворні мікроби все рівно залишаться. А ось щодо біомаси, яка ведеться то за тими, то за тими, то тут вже проблема. Яка частина з них залишиться, це не знаю. Ну, зараз оце все вирішується. Тому відволікатися не можна. Часу вже немає. Треба часто все думати. Ну, от вас відволікають. Там всякі новини навіють, про що вам думати. Ой, як погано, ой, опять зима. От то пам'ятаємо минулу зиму. Ой, зима страшна буде. Ми всі померзнемо. Тут почали ще стріляти. Ви бачите, системи електричну нашу, світла нема, і все, причитання. Ой, зима, зима, а зима була тепла. Тут вже заздалегідь, щоб люди вірили, щоб система працювала. Люди вірять, вони хочуть цього практично. Ви хочете зими, буде вам зима з морозами. І мова по цій системі, як це сегрегальна система програмування. Чим більше людина вірує в це, тим воно більше проявляється. І те саме мана-мана. Ой, зима холодна, ой-ой-ой, ой-ой-ой. А якщо москалі будуть нам ракетами бити, і знову, да, ми трошки можемо брати енергії за кордоном, але вона дорога. Ти не готуйтеся, вам іще, вам підняли вдвічі ціну на електроенергію, хоч казали, не буде до кінця війни. І ще, коли відключать не будуть, недавно в новинах, і включили там і садочки, чи школи. За те, що не заплатили. Так що все воно, підготовка йде людей, щоб вони думали про різний негатив. Щоб вони це сприймали. Навіть якщо вони не бажають цього, але вони звикли, що це мана-мана кожен день, вони сприймають, що це можливо. Це теж підтримка. Так що багато питань, де треба протистояти жильцям. І тут тільки колективно можна. Ну а технології, ті технології, що застосовувалися, більшою частиною вони зараз не потрібні. Там більше що вплив локальний, а тут треба вплив глобальний. Багато тут залежить від усвідомлення людей, того, що відбувається. Тому що коли ви на рівні свідомості організуєте, ви проаналізували, лягли спать, забули. Але ви загрузили цю програму, якби собі, і ваш ум починає аналізувати. Вже несвідомо аналізується. Вам може прийти підказка.
як вийти з цієї ситуації. Ну і достатньо, може, тиніє. Це найкраще. До побачення.